Красуні, попри все пережити, у Черкасах волонтери та б'юті-майстри влаштували для родичок загиблих бійців День краси. Навчали, як робити вишукані зачіски за 15 хвилин та макіяж, який підкреслить природню красу. Незвичний майстер-клас відвідала і наша Ольга Косенко. Вам буде видно все волосся, вам буде зручно його ділити на пряточки. Майстриня Катерина Поступаєва показує, як робити просту, але вишукану зачіску. 15 хвилин і все готово. У них немає часу тратити десь 2 години часу на укладку. Люба дівчина може зав'язати собі хвостик, накрутити спереду прядки і виглядати шикарно. Ми розправляємо складочки, да, десь раз, стаденько. Далі самомасаж обличчя, шиї та грудної клітини. Ви розганяєте лімфу. Ви починаєте краще себе почувати. Да, ви починаєте відчувати своє тіло. Наостанок щоденний макіяж. Майстриня Ілона Сем'янівська радить використовувати лише натуральні відтінки. Вони схожі до природних впадин нашої шкіри. І коли ми за допомогою них створюємо нові ефекти, які нам потрібні, то вони дуже класно працюють. Секретам краси вчать 5 жінок, чиї рідні загинули на війні. Юлія Власенко втратила чоловіка Артема під Бахмутом. Йому навіки 32. Він дуже мужній, героїчний, як я його не просила, щоб він не йшов на війну, але його не можна було стримати. Він просто не міг сидіти. Він говорив, хто як не я. Розраду шукає в дворічному синові Даниїлі та світлинах. Наша остання крайність – фото спільне, коли він приходив у відпустку, це ми з сином, чоловіком парку. Сюди прийшла, пояснює Юлія, не лише за зачіскою і макіяжем, а й за позитивними емоціями. Результатом задоволена на всі 100. Я маю далі продовжувати життя, але я раді пожити. І так само я впевнена, що мій чоловік також би не хотів, наприклад, щоб я постійно плакала, я рухалася далі і залишалася позитивною, енергійною, рухалася вперед. Хотілося підтримати жінок, які втратили рідних на війні, пояснює організаторка. Показати їм, що вони не самотні. Влаштувати саме День краси порадив психолог. Малюючи стрілочку і тому подібне, вона відволікається від якоїсь такої буденності. І плюс, дійсно, бачачи себе в дзеркалі привабливою, вона якось і всередині може восприяти духом. Такі майстер-класи організовуватимуть, доки будуть охочі на них ходити. Із Черкас Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми – Україна. Марафон «Єдині новини».